Розв'язати конфлікт на Донбасі можна лише шляхом мінських домовленостей. Такої думки дійшли міністри закордонних справ України та Італії Павло Клімкін та Анджеліно Альфано. Напередодні вони провели переговори в Києві. Альфано, нагадаю, віднедавна очолює ОБСЄ. Сьогодні він планує вирушити на Донбас, щоб особисто оцінити ситуацію. Про врегулювання конфлікту говоритимуть і у форматі нормандської четвірки. За словами Клімкіна, зустріч запланована на 16 лютого на рівні міністрів закордонних справ. Під час цієї зустрічі, якщо, звичайно, Росія на неї погодиться, буду концентруватися саме на питаннях безпеки, звільнення наших заручників і політичних в'язнів, і доведенню до Росії, що не існує жодної розумної альтернативи реальній миротворчій місії на території окупованого Донбасу. Ми чітко розуміємо, що не можна по-іншому виконувати мінські домовленості, і ми не можемо дивитися на сьогоднішню ситуацію і вважати її нормальною. І ми також сподіваємося, що і в нормандському форматі, і в рамках інших переговорів, які проходять, все-таки ми зможемо повернутися до правильного виконання мінських домовленостей і зміни ситуації.